Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Слухайте, ну ситуація пішла така, що, схоже, ворог дійсно вичерпує зброю, тому він вдався вже до суперзброї, до магії. 9 кілець він Путіна роздав, а також, щоб це все якось закріпити, на фронт притягнули шаманів. Ну, слухайте, якщо не вірите, ось давайте подивимось на цю історію. Поддержать наших мобилизованных отозвались и священнослужители Центрального хрула «Золотая обитель» будущих Ямуни. Для наших земляков, участвующих в специальной военной операции, был проведен обряд продления жизни, а также молебен во благо всех живых существ. Они же находятся в такой же ситуации, как бы боевые действия принимают участие. И вот именно обряд продления жизни – это, наверное, самая основная цель. Также здесь, в Армянске, расположилась и делегация из Братской Республики Бурятии. Они также приехали поддержать своих земляков. В составе делегации из Бычурского района приехал и бурятский шаман Бату Дантуков. Лячно? Мені не дуже. З нами на зв'язку вже пан Олександр Коваленко. Поспілкуємось про всю цю дивину, про ситуацію на фронті та навколо. Моє вітання, пане Олександре. Доброго дня. Доброго дня. Вам лячно? Як там? 9 кілець вже для королів земних роздані. Шамани бубнять у бубен. Слухайте, ну це знову, я пам'ятаю, був вже такий момент з шаманами, знову щось, якась дивина. В мені всі, дивіться, дивна така новина також мене здивувала. Кажуть, що Російська Федерація обміняла Су-35 на шахеди. На іранські дрони. Дійсно таке можливо? В чому логіка обміну? Су-35, шахеди? Ну, Іран зацікавлений у технологіях з Росії, хоча Су-35 вони вважають, ну, Росія його так піарить, вона його так преподносить як найсучасніший літак 4++, саме покоління. Але Су-35 треба розуміти, що це насправді глибока модернізація Су-30-го, а в свою чергу Су-30-й є глибокою модернізацією Су-27-го. Тому про технології якісь, хай-тек, щось таке, ну, важко казати. Але з іншого боку, на сьогодні у Ірану через санкції нема навіть і таких літаків. Тому вони намагаються їх отримати для того, щоб потім якось налагодити виробництво, можливо, своїх власних, які будуть схожі на Су-35. Хоча, знову ж таки, технічно та технологічно це неможливо. Але для них це важливо саме от в контексті якогось розвідку от, свого військово-промислового комплексу, навіть ефемерного розвідку. Ну, цікаво. Я нещодавно дивився документальне кіно про війну у Кореї, про Корейську війну. І слухайте, і там був такий цікавий випадок. Дуже-дуже Північна Корея, ну і там не російська, а тоді ще Радянський Союз приймав участь у цій війні. І взагалі ця війна, кажуть, між Радянським Союзом і Америкою була ось на території Кореї. І цікавий момент – літаки. Вони полювали на американські літаки, і один з них вдалося підбити, він у воду впав. Пілота дуже швидко евакуювали гелікоптером, а літак їм дістався, і що? І вони, ну що, переробляли його, якісь там аналоги. Тому і так дивлюся на цю ситуацію, що американські літаки в той чи інший ступені воюють самі з собою, так чи інакше, через деякий час. Бо багато з того, що вони побачили в тому літаку, який вони збили, вони, от там так і говорили в кіно, вони ж самі, що ми застосували у себе цю історію, тому така собі. Про ноу-хау, я не знаю взагалі, звідки всі ці історії, чи вони існували. Слухайте, ну що, ну, новини про мобілізацію в Російській Федерації табу. Мені цікава також новина. Причому взагалі не можна буде нічого писати про мобілізацію, навіть якщо там хтось десь з депутатів сказав, або що ще якісь офіційні органи. Тільки Канашенков, то тепер, я так розумію, має повноту влади в цій історії. Нарешті, я не знаю, чи є в нього кільце, чи маленьке хоча б якесь, там, чи ще якась історія. Але мені ось цікаво, слухайте, за 23-й, я так розумію, що ну, мобілізація продовжується тими темпами, якими вони можуть це робити. Скільки вони там цих мільйонів за 23-й рік можуть намобілізувати, як думаєте?
О, ну я про мільйони навіть не казав би, тому що в них виникли проблеми з 300 тисячами. І на сьогодні що вони з ними можуть зробити? Ну, по-перше, вони ніякого ефекту не зробили, ці 300 тисяч, які вони частково мобілізували. А сама Росія, вона зганьбилась тим, що не може повністю забезпечити та укомплектувати ті підрозділи, які збирає для війни в Україні. Ну, тобто, а навіщо ви їх збираєте, якщо у вас ані техніки немає відповідної кількості, ані відсутня, ну, навіть бронежилети та шоломи. Ну, це банально, але навіть їх не вистачало, не кажучи вже про стрілецьку зброю. Та роздавали навіть Мосінки, гвинтівку Мосіно цим підрозділам. Отже, якщо ми кажемо про мільйон, ну, наприклад, мільйон вони зможуть зібрати. Так, це така можливість в них є, бо все ж таки Росія це репресивна країна. Репресивно можуть їх мобілізувати. Але що вони їм дадуть? Яку зброю? А в що вони будуть одягнуті? І чим вони будуть забезпечені? А, ну, скажімо так, я навіть не знаю, як далеко може зайти Росія з мобілізацією, але те, що це можемо констатувати реально, геноцид вже російського народу, ну, це факт, так. Сучасне військово-політичне керівництво Росії, вони зараз реалізують повноцінний геноцид також і росіян. Слухайте, пане Олександре, цікава ваша думка. Розглядаємо такий собі проміжний поганий сценарій. Відігнали ми їх до кордонів, але режим в них залишився. Слухайте, на що буде схожа їхня армія через деякий час? На армію Ірану чи на армію Північної Кореї? Як думаєте? А я навіть вважаю, що по деяким позиціям на сьогодні армія Ірану та армія Північної Кореї вона навіть більш потужна, ніж армія Російської Федерації. Тому не на іранську, ані на північнокорейську армію вони не будуть схожі. В них сьогодні існують ті проблеми, які відсутні, наприклад, у Ірану або Північної Кореї. Це забезпечення технічної складової своїх підрозділів. Слухайте, про Якщо Північну Іран Корею. та... Я не знаю, що змінилося з Іраном згоден. На всі 100% я побачив, навіть там я бачив порівняння ізраїльсько-іранської армії. У Ірану є чисельна перевага, але у Ізраїлю є технологічна перевага, літаки, там СРЗО і вся така історія. Але ось Північна Корея, слухайте, я тут не згоден. Ну, не згоден. Я не знаю, що в них там змінилося, але дивіться, така ситуація. По-перше, у них там зараз служать 8 років. Як вам така історія? 8 років. Причому так, я вам просто скажу, що наскільки там все добре, я не знаю, у забезпеченні, але є норма пайка. Норма пайка для солдатів. Вона там досить щось там 300 грамів за раз, чи щось таке, чи до 400. В них ця історія падає до 150. Я бачив ці фотографії, ну, рахітних якихось вояків. Взагалі, я бачив на кордоні вояк з Північної і Південної Кореї. Вони по-різному вдягнені. Не вистачає в них голод. Дивіться, вони зараз ні з ким не воюють, а солдати продовжують в них вмирати від голоду. Я просто не знаю, що вони там кому допомагати збираються. Ну, я розумію, як це було у війні той корейський, там Китай, коли вступив, він сказав: а там американці не розберуться, всі ми схожі, там чи то китайці, чи то корейці. А тут що, тут уже ж не буде такої історії. Чим вони там? Я не знаю. Я все ж таки думаю, що за 23-й рік, якщо їм зараз дійсно немає автоматів, немає де їх а живуть. Слухайте, Північна Корея, знаєте, як вони живуть? Вони живуть також. Якісь бетонні бараки, ніхто там світла немає, опалення тільки якщо пічки є, то це дуже, ну, дуже добре. Тому, ну, я не знаю, ну, мені все-таки схоже, що я не знаю, наскільки там змінилося, але те, що я бачив, ну, так собі історія. І мені здається, що Російська Федерація, армія їх буде схоже більше, скоріш, на Північну Корею, чим на Іран. Подивимось, побачимо. Слухайте, пане Олександре, давайте про що поспілкуємось. Поспілкуємося ми про те, от мапа.
Якщо дивитися на мапу, то вона ну, майже не рухається останнім часом. Мапа бойових дій. Кажуть, що це зумовлено ну, декількома важливими рисами і погодними умовами в тому числі. І ось кажуть, що вся ця позиційна історія буде тривати, поки ну, або земля не просохне, або мороз, і воно не затвердіє. Що думати з цього приводу, коли можемо побачити там якісь зміни? Ну, я не виключаю, тому що погодні умови – це завжди є важливим фактором для тих чи інших дій – активізації чи навпаки анабіозу. І в даному випадку саме мороз, він відіграє важливу роль для того, щоб, ну, якщо ми кажемо про Луганський плацдарм, щоб промерзла земля. Чому? Тому що там болота. А саме ті напрямки, з яких би можливо було реалізовувати контрнаступальні дії, а там болота. І необхідність морозів, вона наявна. Тому все може змінитися саме, коли зміняться погодні умови. Також інші є напрямки, окрім цього, також на які можуть впливати погодні умови. Запорізька область, Херсонська, але вже трохи по-іншому, не так, як на Луганщині. Тому я повністю згоден. Саме через цей фактор ми маємо на сьогодні, ну, скажімо так, деяке очікування активізації. Тому що, якщо, знову ж таки, повертаючись до Луганщини, умови для ефективного контрнаступу там сформовані. І ми можемо його реалізовувати. Все, що нам не вистачає, це лише декілька факторів, одним з яких є погодні умови. Тут я з вами згоден. Ну, не знаю, сьогодні, вчора було у нас лякотиння, сьогодні мороз. Ну, я все одно розумію, що це потрібно, я пам'ятаю, десь 5-7 днів, щоб воно там затверділо, якщо морози починаються. Та, бо дійсно там, ну, каша, я бачив цю кашу. Слухайте, ну, знову не можемо про це не поговорити. Відбувся рецидив в історії в Енгельсі. Відбувся там літаки, стратегічна тріада, знову щось з нею не так. Я не розумію, пане Олександр, дивіться, ну це ж ну стратегічна ядерна тріада. Раз вже вам от вказали на слабину, ну прийміть міру, ви ж воюєте, ну адаптуйтесь якось. Ну я так собі думаю. І знову, це що? Непереможний стріж, я не знаю. Це магія, яка для цього кольця потрібні. Вони вже не розуміють, що робити. Як це так сталося, що знову ось в те саме місце? Що не працюють С-300? Чи проти суперстріжа, чи це не суперстріж? Це магія. Що це таке? Розкажіть нам. Ну, який це може бути стриж? Ну, насправді. Стриж – старий радянський БПЛА, який розміром з F-16. Ну, це що, винищувач фактично старий, скажімо так, БПЛА розміром з винищувач. До того ж, старий, не технічний, не технологічний, пролітає майже 800 кілометрів, та його не бачать російські зенітно-ракетні комплекси? Та ні, такого не може бути. Як би ми не жартували саме з російською протиповітряною оборони, але такого бути не може. А що відбувається? Ну, знову ж таки, якісь інциденти, так? Ми розуміємо, що це міг бути навіть метеор якийсь, все що завгодно. Але якщо ми розглядаємо саме версію з якимось БПЛА, то це повинен бути малогабаритний БПЛА, по-перше. Чому малогабаритний? Тому що ну, його не помітили російські радари. А також саме малогабаритний БПЛА їх не бачить РЛС тієї ж самої С-300 або С-400. Вони відпрацюють по великим об'єктам, ну, знову ж таки, таким як стриж. А також для боротьби з невеликим малогабаритним БПЛА потрібні в першу чергу комплекси малого радіусу дії. Сучасні, умовно кажучи, сучасні комплекси малого радіусу дії – це у Росії зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С1», а також «Торем-2». Але фактично усі ці комплекси, одна третина з них була знищена в Україні. Росія втратила більш ніж 30 «Панцер-С1», а також «Торем-2» в Україні.
Кожного з них було в розпорядженні російської протиповітряної оборони приблизно по 120 одиниць кожного з цих комплексів. Зараз одна третина з них знищена, пошкоджена або затрофеєна. Крім цього, велика кількість знаходиться досі на території України. Тобто забезпечувати захистом повітряний простір Росія на сьогодні комплексами малого радіусу дії не може. В неї не існує таким чином ешелонована ППО. І цікавий ще один момент. Я ж казав, що не тільки знищено було велику кількість цих комплексів, а також і затрофеєно. Тобто трофейні комплекси, які мали можливість, ну, деякі спеціалісти вивчати, що вони з себе уявляють, а які в них характеристики. А також не виключаю, що, мабуть, хтось навіть навчився їх вводити, скажімо так, в оману. Ну, не знаю, так чи це, чи не так. Може, все ж таки, дійсно, це був в Енгельсі, знову ж таки, метеор. Ну, цікава, цікава думка щодо вивчення інформації. Дійсно, може бути, а може бути взагалі все, що завгодно. Я у союзників наших бачив різні апарати, і наші розповідали про наші здобутки, тому все, що завгодно може бути. Слухайте, давайте ні, все-таки не можу заспокоїтися після того, що побачив то Північній Кореї. Слухайте, 8 років вони служать. Тут уявіть собі, 8 років до цих голодних дістрофіків вони. Але що саме цікаве, це ж вони ж ні з ким не воюють, але йде стройка. І вони всі, майже всі задіяні на стройці, майже всі задіяні на полях, де там всяку брюкву, картоплю вирощують і таке інше. Тобто їх займають і зовсім-зовсім контракт. Скільки зараз в Російській Федерації? 200 тисяч? Ну, я думаю, що їм потрібно дивитися у цей бік. Там взагалі безплатна історія тільки за їжу. Тільки за їжу і взагалі, ну, дуже шкода, як я не знаю. Тому мені от дуже воно схоже буде на цю історію. Слухайте, давайте зараз поговоримо, ну що, про Бахмут. Так, да, про Бахмут давайте поговоримо. Що зараз там відбувається? Бо, ну, я то чув, що ми відкинули ворога. Потім чули і виводили навіть в ефіру тих вагнерівців, які просять боєприпаси. Просять боєприпаси, бо вже скінчилися, і що давай нам тягни, бо ми тут воюємо за всю. А їм ніколи, вони кільця міряють, тому які зараз все буде. Шаман вже постукав, ви попросили, зараз все буде, кільця надягнені. Слухайте, що мені цікаво, скільки ворог втратив там? Втратив там і які перспективи далі? Чи от мені цікаво, мені, я так от розумію, що, ну, далі ж Російська Федерація, там ото кордони, то не дуже глибоко так і просунешся одразу. Тобто, що буде відбуватися далі, і скільки ворог втратив на сьогодні там? Втрати досить серйозні, так, це фактично тисячі, ми кажемо про тисячі з особового складу, як ПВК «Вагнер», ПВК «Ліга», «Редут», це представники першого та другого армійського корпусу. Нещодавно вони навіть відвели підрозділи 31-ї ДШД, бо вони втратили боєздатність. Підрозділ втрачає боєздатність, коли загальна кількість особового складу або технічної складової перевищує втрати 30%. У росіян взагалі на сьогодні ситуація така, що вони не мають повноцінно укомплектованих підрозділів, тому що їм не вистачає ресурсу технічного, і вони фактично усі вже як небоєздатні відправляються в зону бойових дій. І це все результат усієї м'ясорубки, яка відбувається під Бахмутом. Та ось ці записи відео, що не вистачає снарядів, нічого дивного у цьому нема насправді. А тому, що дійсно їм не вистачає на сьогодні боєкомплекту, їм не вистачає боєприпасів. Але найцікавіше ось що, ну, ви ПВК «Вагнер», а хто вам що повинен давати? Вам ніхто не зобов'язаний надавати снаряди. Ви силовий гібридний філіал ФСБ. А ви критикуєте Міністерство оборони Російської Федерації постійно, в своїх заявах принижуєте Міністерство оборони Російської Федерації, а вони тепер вам повинні снаряди давати? І тут цікаве, ось що. Знову ж таки, внутрішня конфронтація. Я не виключаю, що навіть
Це не проблематика логістики постачання боєкомплекту або знищення складів з боєприпасами, які постійно знищують і тим самим ускладнюється передача боєкомплекту передовим підрозділам. А це ще й внутрішня конфронтація. Вони не дають снарядів вагнерівцям, щоб вагнерівці знову ж таки себе не демонстрували, що вони всі всемогутні. Ну, це фактично так, бо все, що мають вагнерівці, вони отримують саме від Міністерства оборони Росії. Я думав, що в них там і свої якісь історії, самі закупівлю роблять. До речі, знов про Корею. Там була історія, коли потрібно було робити якісь Кім Чен Ын цей, ну, побачив цю історію, що його військо, ну, рахіт, вони голодні. І він дав наказ, щоб він дав наказ, щоб їх кормили бобовими, там якось там День бобових воно називалося. Але ну немає, не було у них бобових. Тоді що робили ці військові керівництво? Вони взяли, хто в них з заможніх, таких більш-менш на службі, і відправили їх так названі бобові тури. Бобові тури, тобто вони там по домівкам приїхали, і кожен зобов'язаний був привезти з собою назад 200-300 кілограмів бобових. Бобових, щоб було чим годувати там. Ну, тобто, отака, розумієте, отака у них суперармія. Я не знаю, тому як вони що там чим допомагати будуть. Я їх форму бачив, вона ну таке собі. Тобто, ну там в Іран так, дійсно. Я розумію, що там є чим допомагати. Є, а тут, ну, Північна Корея, це такий собі Афганістан. Слухайте, ну давайте наостанок поговоримо про цю суходольну кішку до Криму. Кажуть, що вона так чи інакше приречена, і як ото з того боку під Херсоном. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно це так і чим це зумовлено? Безумовно, ми повинні розуміти, що росіяни вони цілком та повністю залежні від логістики. А саме логістика вона в них як ахіллесова п'ята. Тому і знищення будь-якої логістичної артерії, контроль логістичної артерії значно погіршує становище російських окупантів в зоні бойових дій. І саме через Мелітополь на сьогодні відбувається функціонування усієї логістики на півдні. Не буде ось з лівобережної Херсонщини аж до Маріуполя цього з'єднання, так, цих шляхів, не буде і повноцінного забезпечення передових підрозділів російських окупантів. На сьогодні в Запорізькій області Збройні сили України можуть з своїх позицій реактивними боєприпасами фактично закривати усі ділянки до узбережжя Азовського моря. Але це поки що так. А коли відбудуться події, які дозволять вже не тільки вогневим впливом якось контролювати цю ситуацію та впливати на їх періодичність постачання та розміщення складів саме в цій зоні, а взяти під контроль ці артерії, то ми побачимо, як буде руйнуватися дуже-дуже швидко їх оборона, як на лівобережній Херсонщині, а так навіть і в напрямку Маріуполя. Зрозуміло, що і ці, ну, вони вже зрозуміли, що вони, в них надія одна, там, якщо там хто в комп'ютерні ігри грав, або у кого є діти, там у персонажа є така стрічка здоров'я. Вони надіються, що шамани зараз, вони ж кажуть, ритуал продовження життя, що шамани зараз цю стрічку, ось не вистачає в них боєприбека, тому буде довше стрічки. Ні, цього не буде, це повна маячня. І дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру. До наступних зустрічей. Дякую, слава Україні! Героям слава, нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube-канал Жамки та дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.